На Камінь-Каширщині троє лісопорушників напали на працівника лісової охорони. Як повідомляє поліський лісовий офіс, місцеві чоловіки – жителі села Воєгоща Камінь-Каширського району, яких неодноразово притягували за самовільні рубки та крадіжки лісу, нанесли тілесні ушкодження майстру лісу філії Камінь-Каширське лісове господарство, забрали телефон та навіть пошкодили мотоцикл. Сталося все під час виконання службових обов'язків. Майстер лісу, перебуваючи у рейді, зафіксував чоловіків під час перевезення деревини невідомого походження. Напад на працівника лісової охорони стався недалеко від місця самовільної рубки. Усі матеріали передані до правоохоронних органів, тривають слідчі дії. До слова, нещодавно, 11 лютого, саме цей майстер лісу зафіксував незаконне перевезення деревини одним із нападників. Справа також на розгляді у поліції.